Банк одягу працює у приміщенні Тернопільського міського товариства Червоного Хреста на вулиці Шпитальній. Тут люди можуть безкоштовно отримати одяг, взуття, постільну білизну, ковдри та подушки. Для того, щоб взяти речі, потрібно зареєструватися, розповідає волонтерка Катерина Кирилів. Каже, видають одяг переселенцям, людям з інвалідністю, малозабезпеченим і одиноким людям. Людина повинна принести паспорт і код. От у нас є заяви, і в заяві все вказано, що вони мають. І вони записують. Все, і розписується. А тут я в книжці записую, що вони брали. Кожну річ і розписується за ті речі, що вони брали. Все. За одягом прийшла переселенка Світлана. З Миколаєва до Тернополя жінка переїхала у травні. У мене мамка в Миколаєві залишилася, так у мене було. Я беру мамки туди, тасилю її курточки. І у нас там є дідусь інвалід. Він так виходить, тільки на двір його допомагає. Ну, теж курточки і брючки. Того разу дуже добре я взяла у дівчат собі брючки. Діткам взяли теж у нас двоє внуків у мене тут і син. Так що брючки такі, кофточки. Взяла одяг і переселенка з Краматорська Галина Кузніцова. Каже, залишилася одна, тому можливості купити все необхідне немає. Та ми вже рік, вже все, що було, вже, як то кажуть, у хазяїв істрипалося, треба цей ковдру, і наволочки, і простиньку, і все, що потрібно. Ну і весняний одяг деякий там, ага, то курточки, в общем-то. Ну, курточки, плащик, ну таке все весняне. Я сама, це сусіди приютили, дай Бог їм здоров'ячка. Ой, тяжко, звісно, тяжко. Все дорого платити, а де дінісся, ну що ж. Ой, дай Бог мира, звісно, дай Бог нашим защитникам швидше, щоб додому вернутися вже рік тут, а то. Банк одягу оновили наприкінці 2022 року, розповідає голова Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста Тетяна Лех. І запрацював він уже в 2023 році. За цей час речі отримали більше сотні людей. Програма, за якою ми працюємо, це є програма «Браво». Завдяки їй нам вдалося оновити банк одягу. На оновлення нам було виділено 50 тисяч гривень, завдяки яким нам вдалося оновити весь інвентар. Одяг ми отримаємо як гуманітарну допомогу від закордонних наших партнерів. Також нам одяг приносять тернополяни, але ми попереджаємо, що він був чистий, в доброму стані. Ну і, звичайно, велика потреба зараз є у взутті. Отримати одяг можна в понеділок з 9 до 13 та в п'ятницю з 9 до 15 години. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.